Щирі вітання, музичний дарунок на старті, щоб надсилати поздоровлення іменинникам, які народилися в січні. Гарні події завжди зігрівають душу та приносять позитив. А коли мова йде про ювілеї, приємностей примножується. Так і з нашою іменинницею. Сьогодні, 23 січня, прекрасне ювілейне свято. 50 років від дня народження святкує ніжна, мудра та хороша людина Хопта Марія Олексіївна з села Пасічна Надвірнянського району. Прекрасну донечку, милу матусю, добру і чуйну бабусю, дорогу тещу вітають мама Анна, дочка Оксана з зятем Василем, найдорожчий онук Денис. Марія Олексіївна, ваші рідні дякують Господу за те, що ви у них є. Такі щирі, привітні, з великим люблячим серцем, завжди готові дати мудру пораду, підтримати та допомогти. Наша іменинниця любить пекти торти та всілякі смаколики, є хорошою господиною та дбайливою берегинею для сім'ї і родини. Щоб забезпечити своїх рідних комфортом та затишком, Марія Олексіївна багато працює, їздить за кордон. А ще пані Марія з оптимізмом дивиться на життя, ніколи не падає духом, а долає всі перепони достойно. Їй у цьому допомагають рідні. Наша найкраща у світі. Міцного здоров'я вам, добра, радості, простого жіночого щастя. Нехай вас чекає попереду лише хороше. Нехай мчать роки, як весняна вода, але ви у нас така молода і гарна. Своєю ніжною посмішкою та лагідним поглядом ви зможете розігнати будь-яку хмару печалі. Довгих і щасливих років вам життя. Будьте завжди такою красивою і молодою. Хай добрий янгол береже вас від усього злого. Вітаємо! Побільше вам в житті буденних радостей, смачних сніданків, теплих вечорів та захопливих моментів. Сьогодні ювілей в житті важливий, бо 50 – це перша половина. Тож буде друга, теж нехай щаслива, яскрава, гарна, пишна, мов калина. Прийміть вітання зі святом особистим. Нехай вам здоров'я не бракує. Життя, мов веселка та барвиста. Хай кольорами кожен день дивує. Яскраво так сяє, родина і друзі разом всі вітаєм. Щастя, здоров'я, весіння бажаєм. Сьогодні у тебе зібралися гості, щирі слова і найкращі всі тости. Мирного, ясного, синього неба піднімемо келихи разом за тебе. А ми тебе сьогодні привітаємо. Бачу щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. Такий день буває один раз на рік, і неважливо, який в тебе вік. Нехай твої очі від щастя так сяють, і різні негоди тебе оминають. Тебе всі вітають із самого ранку, бажають тобі і родині достатку. Цей день особливий, радій, веселися, щиро гостям ти своїм посміхнися. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.
про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. Стала вже я, та маленькою хочу знов стати.